Конвалія. Леся Українка. Уривок. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний!» Та й замовкла, байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу.